Волонтери Закарпаття організували благодійну ярмарку у центрі міста для того, щоб допомогти нашим воїнам та зібрати кошти на дрон. Шановні букачівці та гості міста, волонтери Закарпаття відкрили триденну ярмарку, яка вже другий день проходить. Ціль цієї ярмарки – це благодійна ярмарка, збір коштів якої йде на дрон «Пташка». Ви знаєте, ми вже відкрили давно цей, вже практично дві неділі відкритий цей збір коштів, тому що наша «Пташка» вже літає над Бахмутом і допомагає нашим захисникам. До ярмарку залучаються не тільки місцеві жителі чи гості міста. Наші друзі з-за кордону теж не втрачають можливості допомогти Україні стати ще на крок ближче до перемоги. Вироби, які зроблені ручної роботи, і до нас приходять благодійники з-за кордону і скуповують. Сьогодні в нас був благодійник, який скупив ручної роботи, зроблені скатерті, і продонатив, допоміг нам до нашої пташки. На ярмарку представлені вироби ручної роботи, зокрема, дитячі іграшки, прикраси та смачні пасочки, які випікали мукачівські господині. У нас є наші благодійниці, які напекли нам пасочки, і зараз вони, слава Богу, дуже гарно скуповуються. І ці всі гроші, ці донати йдуть, як все, для наших захисників. Також має атрибутика національна, дуже гарно скуповується. У нас зараз, бачимо, у місті багато наших гостів за кордону, і вони підходять і купують різні національну нашу українську атрибутику. Також до ярмарки долучилися місцеві жителі – Михайло і його дружина. Адже переконані, що у теперішній час допомогти у боротьбі із ворогом може абсолютно кожен. Це Мішина жінка робить, щоб підтримати ЗСУ. Звісно, всі Мішу знають, ми йому допомагаємо, але і вони можуть, всі можуть допомогти один одному. Ці вироби вона сама вишиває, а ці вироби вони принесли, щоб ми продали на нашій ярмарці і цим підтримали ЗСУ. Подяка, що такі милосердні люди. Звісно, всі йому допомагають, і він допомагає. Слава Україні! Героям слава!